Це історія, казка, як царство темряви захотіло знищити царство світла, як володар темряви Чорнодум. Посилає свого сина хитродума, який створив ось такі дурман, кульки, на перший погляд, і кольорові, і смачні, і гарні. Після їх діток танцюють, співають, веселяться. Потім у них болять животики, підкошуються ніжки, трусяться ручки. І вони потребують ще цих. Для того, щоб поправити своє здоров'я, але це вже потрібні кошти. З'являється перша залежність. Оця залежність потім починає прогресувати і вже дивишся п'ятий-шостий клас, кажуть, вже знаходять, буває, і іголочки, і якісь пакетики. Тобто це проблема. І мистецтво, як один із інструментів дуже потужних, потрібно теж підключитися до такої теми.